Військові об'єкти Росії атаковані безпілотниками. Цього разу дрони пролетіли 800 кілометрів від кордону. Вітаю, мене звати Наталія Мартинюк. І поки ви ставите лайк цьому відео та підписуєтесь на Фабрику новин, розкажу вам усі деталі. Це оборонне підприємство РФ «Щегловський вал». Знаходиться воно у місті Тула, десь за понад 300 кілометрів від кордону з Україною. Уночі його атакували безпілотники. Міноборони Росії одразу повідомило, всі дрони над Тулою були збиті. Попри заяви російських посадовців, ЗМІ та місцеві мешканці повідомляють про потужний вибух і пожежу в Пролетарському районі міста. Саме там, де розташований цей завод. У відкритому доступі ніхто і не приховує факту роботи заводу на російській ВПК. У цехах заводу збирають зенітно-ракетні комплекси «Панцер-С» і «Панцер-С-1» та інше озброєння. Російська влада також замовчує ще один удар. Цього разу по Ленінградській області. Атака була на завод «Новатек» в Усть-Лузі. Там теж щось добряче палало. У момент вибуху біля причалів знаходились три великі танкери з Бельгії, Омана та Лівії. Повідомлень про їх ушкодження не було, хоча є відео, на якому видно, що горить дуже близько до них. Про те, що на «Новатек» прилетів безпілотник, підтверджують і місцеві. Вони знімають пожежу та обговорюють, що ж це таке жужжало. Коля, а що ти взяв за дрон? Вірив, що ли? Я слышав. Я думав, це подушка їде. А це дрон летів, оказывается. Да? Да. Це не це жужжало. Ні. Вот смотри, а воно все круче і круче. Пожежу та вибухи підтвердив місцевий губернатор. Він заявив таке, цитую, «Пострадавших в результаті пожара на терміналі компанії «Новатек» в порту Усть-Луга нет. К тушению були привлечены сили МЧС і Ленобл-Пош-Спаса. В Кінгисеппском районі введен режим повышенной готовности». Кінець цитати. Та от російські телеграм-канали пишуть, що Міноборони понад 3 години не мало змоги збити дрони, які спокійно летіли собі вздовж річки. Далі цитую. Примерно в 00:30 ночи силы ПВО Минобороны РФ дали сообщение всем соответствующим органам власти о появлении 2 беспилотных летательных аппаратов, летящих в сторону Петербурга. Однако более 3 часов их не могли сбить. Около 3 часов ночи беспилотники поменяли маршрут и направились в сторону Кингисеппского района Ленинградской области, примерно вдоль реки Усть-Луга. Около 3:20 ночи они атаковали терминал «Новатек». Кінець цитати. Зверніть увагу, від кордону з Україною до цього заводу понад 800 кілометрів. Далеченько, чи не так? Після таких атак заговорили і російські пропагандисти. Один із них радить великому бізнесу в РФ купувати протиповітряну оборону за свій рахунок. Цитую. Українські дрони ночью пытались устроить очередную массовую атаку. Как я и писал раньше, считаю, что большому бизнесу стоит самому заняться закупкой и установкой ПВО. Кінець цитати. А от російська влада зізналася – ПВО нет. Про це пишуть в Роспабліках з посиланням на власні джерела. Наверху дали понять, что ничем помочь не могут. Средств ПВО на все объекты города не хватает. Взамен категорически запретили распространяться об опасности и дали отмашку делать вид, что все хорошо. Окрім атак БПЛА на Тулу та Усть-Луг, літали дрони й над іншими регіонами Росії. Міноборони РФ заявило про знищення безпілотників над Смоленською, Орловською областями. Зазначу, що Смоленська область знаходиться на захід від Москви та межує з територією Білорусі. За даними джерел видання РБК «Україна», у Смоленській області Росії був атакований авіаремонтний завод, який в жовтні 2023 року за атакою стоїть ГУР Міноборони України. З відкритих джерел відомо, що на Смоленському авіаційному заводі виробляються ракети Х-59 різних модифікацій класу «повітря-поверхня». Цими ракетами росіяни часто обстрілюють Україну. Як вам такі дальні польоти безпілотників? Пишіть враження від почутого та побаченого у коментарях під цим відео. Над Афганістаном розбився літак, що летів з Індії до Москви. Це літак Falcon 10, який належить російській фірмі Athletic Group та приватній особі. Борт виконував чартерний санітарний рейс маршрутом Гая, Індія, Ташкент, Жуковський. Літак зник з радарів в Афганістані ввечері в суботу, 20 січня. Коли розпочали пошуки, поліція Північного Афганістану отримала повідомлення про авіакатастрофу в провінції Бадахшан. Ось коротке відео авіатрощі. Ваша робота і поїхала.
Міністерство цивільної авіації Індії написало в соцмережі X, що йдеться про невеликий літак, зареєстрований у Марокко. На борту перебували 6 людей – 4 члени екіпажу і 2 пасажири. За інформацією видання BBC, усі люди, які знаходились в літаку, загинули. А от в Росавіації наразі повідомляють, ймовірно, про 2 загиблих. 4 живі, у них різноманітні травми. Також ЗМІ стало відомо, що літак відхилився від курсу і врізався вгору у повіті Зебак. Це приблизно за 30-40 кілометрів від кордону з Таджикистаном. Перед крахом пілот повідомляв про технічні неполадки. За попередніми даними, причиною аварії приватного літака могла стати технічна несправність – відмова 2 двигунів. І навіть в таких ситуаціях російське телебачення перекручує новини на свій лад. Пропагандист Соловйов називає літак індійським, а не російським, бо він тримав курс з Індії до Москви. А от в Росавіації, навпаки, заявляють, що літак російський. І дали детальний коментар, де заявили таке, цитую. Первоначальним місцем виліту самоліта Falcon був таїландський аеропорт Утапао. Самоліт Falcon 10 зареєстрований в Государственном реєстрі гражданських воздушних судов Російської Федерації. Кінець цитати. Нині з'явилися ще одні деталі авіакатастрофи. Виявляється, що літак, що розбився в Афганістані, евакуював хвору росіянку. Бізнес-джет Falcon 10 доставляв Анну Євсюкову із Таїланду до Росії. У відпустці жінка тяжко захворіла, її госпіталізували та під'єднали до апарату ШВЛ. У літаку разом з Анною перебував її чоловік Анатолій Євсюков. Вони підприємці з Волгодонська. Після того, як Анна захворіла, тайські лікарі рекомендували перевезти росіянку до Росії. Тоді її чоловік замовив приватний борт. Вони у супроводі медиків вилетіли з Паттаї до Москви. І ще один цікавий факт. Літак Falcon 10 1978 року випуску. Ось на фото цей борт до того, як потрапив авіатрощу. Цей борт здійснив дозаправку в Індії і мав зробити ще одну зупинку в Ташкенті. Але розбився в горах на північному сході в Афганістані, фактично на кордоні з Ташкентом. Разом із подружжям на відпочинку в Таїланді був їхній син Віталій. Але його не взяли на евакуаційний рейс. На борту не вистачило місця, пишуть розмі. Повідомляється, що Євсюков-молодший вилетів із Таїланду до Росії звичайним рейсом. Він уже прилетів до РФ, де дізнався про смерть батьків. У Росії родина Євсюкових доволі відома. Анатолій – підприємець. Він відкрив Волгодонську споживчі ринки. У липні 2014 року навіть отримав медаль за доблісний труд на благо Донського краю. А у 2017 році Анатолія Євсюкова було нагороджено знаком губернатора області за милосердя і благотворительність. Російський опозиційний журналіст Олександр Невзоров стверджує, що російські літаки раптово розбиваються через те, що санкції впливають. Та от російська влада удає, що все хорошо. За фактом авіакатастрофи слідчий комітет РФ порушив кримінальну справу. Свою заяву оприлюднило також МЗС Росії. Російське посольство взаємодіє з афганською стороною по інциденту з частним бізнес-джетом Falcon 10B. На борту воздушного судна, слідувавшого із Таїланда у Москву, були 6 чоловік. Двоє з них – росіяни, сказала Марія Захарова. Офіційно. Сухопутні війська ЗСУ підтвердили втрату населеного пункту Крохмальне у Харківській області. А також пояснили, чому наші бійці отримали наказ відступити на резервні, більш вигідні рубежі на цьому напрямку. Як заявив прес-офіцер Володимир Фітьо, цитую, «Крохмальне – це був населений пункт, де проживало 45 осіб до початку повномасштабної війни. Там було 5 будинків. І ось ці 5 будинків були зруйновані російським агресором. І, відповідно, наша мета – зберегти життя українських захисників. Їхні позиції були переміщені на підготовлені, на той час, захисні позиції, де зараз тримають оборону, не дають просуватися ворогу». Кінець цитати. Тим часом російські пропагандистські ресурси розганяють інформацію про те, що разом із Крохмальним контролюють 35 населених пунктів у Харківській області. А російські анонімні телеграм-канали навипередки ширять фото із населеного пункту, де зображені російські окупанти з російським прапором біля зруйнованого будинку. Ймовірно, це одна із тих 5 будівель, про яку згадали в Збройних силах України. Тим часом російська пропаганда ширить прогнози про те, який населений пункт у Харківській області будуть штурмувати наступним. Один із ворожих військових аналітиків, який регулярно просуває кремлівські наративи у мережі, пише таке. «Сьогодні утром продовжили наступательні дійства і к обіду вийшли на окраїни села Берестовое. Продовжується штурм опорного пункту противника юго-восточні этого села, закриваючий нашим частям путь по хребту в обход села Стільмаховка і, соответственно, в обход долини ріки Жребінка.
ГЕЦ, по которой противник южнее сейчас выстраивает новый рубеж обороны, пишет один из пропагандистов. Наши ж украинские аналитики карты боевых дій Deep State, которые щодня відстежують зміни на фронті, озвучили свою версию, чому Крохмальне перейшло до рук російських військ. Сватівський відтинок. Ворог захопив Крохмальне та всі східні околиці села. Таким відходом поставлено під загрозу сусідні підрозділи. Замовчування проблеми її не вирішить, перевірено, на жаль, кров'ю. Кінець цитати. Крім того, за їхніми словами, є просування росіян ще в чотирьох місцях. Південніше Авдіївки, південніше Кам'янки, східніше Георгіївки та південніше Урожайного. Аналітики пояснюють ситуацію так. Як і очікувалося, друга половина січня стала складною, адже окупанти активізувалися на багатьох ділянках. Останні 4 тижні вони накопичили доволі значні сили і зараз намагаються це накопичення перетворити у територіальні здобутки. На жаль, їх успіхи складаються з наших помилок, які повторюються, а не через гудеріанівське рішення ворога. Комунікація. Військовий аналітик Василь Пихньо теж попередив, що не варто виключати територіальних втрат найближчим часом і розкрив деталі наступу росіян. Зазначив, все відбулося посеред ночі. Просування росіян на цьому напрямку відбулося кілька днів тому. Під покровом ночі, вітру та туману ворог здійснив прорив на позиції однієї з наших бригад, повідомив Пихньо. Примітно, що вже й самі російські воєнкори не впевнені в тому, що в Крохмальному вдасться закріпитися, а тому заявляють ось такі тези. Не менее важно другое – не сдавать эти населенные пункты, как уже происходило во время спецоперации. То, что мы освобождаем, должно быть навсегда. Там, где поднят русский флаг, он не должен опускаться, пише некий военкор Котенок. Як вам такий розвиток подій на лінії фронту? Пишіть ваші думки у коментарях до цього відео. У тимчасово окупованому Криму знову переполох. Повідомляється, що орієнтовно о 13:35-13:40 за київським часом у Севастополі пролунала серія вибухів. Над центром виднівся дим. Спочатку в пабліках писали про 3 вибухи. «Паніки нет, сохраняємо спокійствие», – додавали в коментарях. Пізніше у тому ж Севастополі пролунали ще 4 хлопки. За традицією перекрили Кримський міст. А в окупаційному Міноборони заявили – всьому винувати київський режим і укрофашисти. І додали, що знищили 2 ракети над акваторією Чорного моря. Тим часом партизани продовжують ділитися інформацією із ЗСУ про загарбників. Публікують це відео і додають «Наші глаза все видять». Вертольот К-52 замічен над Красноперекопським районом. Детально описують, чим цей гвинтокрил оснащений і яку зброю може містити на своєму борту. Також неспокійно в Донецьку. У небі видніється дим, немов відпрацювання ППО. Але ватажок так званої ДНР заявляє про влучання. Мовляв, під обстріл потрапив в ринок у мікрорайоні «Текстильник». Денис Пушилін назвав обстріл жахливим. За його даними, загинуло принаймні 13 осіб і ще 10 отримали поранення. Він традиційно звинуватив у цьому ЗСУ, не надавши жодних доказів. Тим часом у соцмережах показали відео моменту прильоту по ринку в Донецьку. Давай, мабуть, додому їхати. Давай, давай. Я прямо в ринок. Речник Української добровольчої армії «Південь» Сергій Братчук повідомляє, що росіяни загралися. 18 загиблих внаслідок обстрілу окупантами центру Донецька. Росіяни намагаються звинуватити ЗСУ, хоча вже встановлено, що стріляли з позицій окупантів на червоногвардійських шахтах, зазначив він. Чутки про повернення Пригожина підігріла заява російського воєнкора Акіма Апачева. Він днями заявив в інтерв'ю Ксенії Собчак про те, що оточення Вагнера натякнуло йому про живого Пригожина. Апачев розповів Собчак про події на 40-денну панахиду за загиблим в авіатрощі лідером ПВК «Вагнер». Мовляв, колишній політтехнолог Пригожина відмовився ставити пам'ятну свічку і сказав «Я по живим людям свічі не ставлю. Смисл був в тому, щоб он потом смог вернуться, пока он не нужен.
«Я не удивлюсь, если утром увижу его видеообращение в сети». Ця цитата миттю облетіла російські видання. Крім того, глава української розвідки Кирило Буданов заявив, що із висновками щодо смерті Пригожина не варто поспішати. Цю інформацію він озвучив в західних ЗМІ. «Не кажу, що він не мертвий або мертвий. Я кажу, що немає жодного доказу того, що він мертвий», – сказав Буданов. У соцмережах вже активно розганяють дату – 25 січня 2024 року. Мовляв, саме в цей четвер Пригожин повернеться. ЗМІ теж активно публікують цю дату. Що ж це за дата така – 25 січня? Сенсаційні заголовки у ЗМІ викликало відео з анімованими коміксами про музикантів, опубліковане наприкінці грудня. У ролику йдеться, що історія ПВК «Вагнер» ще не закінчена, а анімований Пригожин заявляє, що вороги бояться. У соціальній мережі TikTok прихильники Вагнера також жваво поширюють відеоролики, в яких вірять у повернення Пригожина. Ці відео активно набирають популярність та заполонили тренди російського сегменту TikTok-у. Усі вони зроблені в схожому стилі. Використовуються старі кадри Пригожина ще до авіакатастрофи влітку 2023 року, але при цьому надписи на відео пророкують воскресіння Пригожина саме 25 січня 2024 року. У коментарях під цим відео можна помітити, що чимало росіян справді сподіваються на таке містичне і майже нереальне воскресіння військового злочинця, який організував бунт проти Путіна минулого року. Окрім соцмереж, чутки про повернення Пригожина циркулюють і в ЗМІ. Наприкінці грудня російський політолог Валерій Соловей також анонсував повернення Пригожина на початку 2024 року, але при цьому точної дати не вказував. То, что касается Евгения Пригожина, вы говорите, что он жив. Он жив, да. Да. А когда и при каких обстоятельствах мы тоже можем увидеть вот доказательства? Я не исключаю, что если начнутся военные действия Венесуэлы против Гаяны, то на острие окажется как раз отряд Евгения Викторовича. Он готовится, он находится в Венесуэле, он на острове Маргарита. Но ему уже надоело отдыхать с коктейлем Маргарита в руке. Он в прекрасной форме. И у него чешутся руки, как там, чертовски хочется работать. А его работа только одна – это война, военные авантюры. Поэтому сперва мы можем его увидеть там, потом совершенно точно мы его увидим в Российской Федерации. В следующем году он совершенно точно вмешается в политический кризис. Он не достиг своих целей, у него очень большие амбиции, и он эти амбиции постарается реализовать. Он считает, что у него сейчас будет больше шансов отомстить своим врагам, а не доброжелателям, потому что он выступит в союзе с одной из элитных группировок. Екс-працівник зовнішньої розвідки КГБ Жирнов також прокоментував чутки щодо повернення Пригожина напередодні виборів президента РФ. На його думку, це частина політичної боротьби. Отсутствующий кандидат – это Пригожин. Потому что вот тот самый Пригожин, который провел уже первый тур президентских выборов президента и доказал, что у Путина нет никакой поддержки. И поскольку есть версия, что Пригожин на самом деле живой, значит, Валерий Дмитриевич Соловей, профессор бывший МГИМО, рассказывает, что Пригожин находится в Венесуэле, живет на острове Маргарита, пьет Маргариту и мечтает вернуться на выборы Путина и доказать ему, значит, что он может ему отомстить. А ось що пише щодо цього інтернет-видання «Страна.UA». Однією з версій може бути спецоперація проти кремлівського режиму із вигаданим живим Пригожиним. Далі цитую. Постановка под вопрос смерти Пригожина открывает для украинских и западных спецслужб простор для организации весьма нестандартных спецопераций. Например, найти двойника Пригожина и раскрутить его как настоящего Пригожина, которого пытался убить Путин, но не смог. Лже-Пригожин может призвать к новому маршу справедливости на Москву. А если украинские и западные спецслужбы смогут перевербовать часть командиров Вагнера, чтобы те признали настоящим Пригожиным его двойника, то затея может иметь и какие-то практические последствия. Как минимум, сильно подпортить предвыборную кампанию Путина. В российской истории уже был подобный прецедент – явление в начале 17 века Лжедмитрия, который выдавал себя за убитого царевича Дмитрия Ивановича. При помощи поляков Лжедмитрий сумел захватить Москву. Это положило начало периоду смутного времени, в ходе которого российское государство чуть было не прекратило свое существование. Кінець цитати. При этом интернет-медиа акцентувало, каких либо доказательств подготовки операции «Лжедмитрий-2024» пока нет. Кінець цитати. Чи вірите ви в дату 25 січня і прогноз про повернення Пригожина? Або ж це якась гра спецслужб? Пишіть думки у коментарях, також ставте свій лайк і підписуйтесь на Фабрику новин. До зустрічі!